Добрий ранок всім. О, молодець. У нас сьогодні що, у нас п'ятниця? Матвійчику на бабусі фарба завелося. Гуртом. На сьогодні п'ятниця. Матвій робить шкоду, ви гляньте на цього шкодерника. Рівки. Матвія! Бо різки вже нема. Да, зламав свою різочку, парніця сказав ма! Да? Нема? Що в мене сьогодні по планам? Я хочу зараз зробити, у нас є батон діткам солодкий гліночок. Да, Вікуся? Yeah. Да. Зробимо солодкі гліночки, зробимо плов. Yeah. Зробимо молочний супчик, напевно, да? Yeah. Без м'яска, без нічого, щоб вони могли просто їсти супчик. Наш тато носить березовий сік, і ми зараз дуже активно п'ємо березовий сік. Цибурку мені дав, дякую. Yeah. Ти будеш їсти цибурку? Yeah. У вас робить мультики? Він уже все позносив, цибулю подоставав, парубок. Ми будемо гріночки робити. Да, сідай, будемо гріночки робити. Мама! Да, син. Да, все, будемо робити гріночки. Буду робити, в мене тут є батончик, бачите, і буду робити гріночки. Яйця, молоко, цукор, сіль, збиваю, вмокаю і вперед. Так що, поїхали. Потім будемо готувати плов. На плов я вже почистила цибульку, морквинку, рис відмокає, м'ясо. Так що будемо готувати. Ви гляньте на цю неймовірну погоду. Ви просто гляньте на це божество. Да, син? Це ж просто нереально. Це просто нереально. О,
І хочуть, догляньте, яке небо. Маршрутки, воно їде маршрутка. Маршрутки є, я тільки по 10 чоловік. Повинні їздити. Їдять, чувак, їдять. Мало людей, так. Да. Так що так. Скільки місць? Скільки? Не больше, нет огромного списка там, да, в составах, где прям супер очень-очень много всего-всего понаписано. А, в общем, а, Тоня сам по себе в таком темном бутылечке выглядит достаточно дорого. Здесь он такой, как динообразный. Дівчатка, я приступаю до готування салатику з бурячка. Бурячок натираю на терку. О, часничок і все буде добре. Так що будемо готувати зараз салатик. Мені допомагає Матвійчик, да, сина? Він сьогодні... Да! Ой, пташечки, він сьогодні хороший, він гарно виспався. Так що натирає бурячок. Ой, щось падає в мами. І а робить? Да. Салатик готовий. Да. Пахне смачно. Заправляла ось такою олійкою. Все, в нас все готове, син? Ти такий чистий, ти такий гарний. Все. Плов теж у нас вже готовий, вже дітвора моя їла. Так що ми готові. Ну що, все. Мама помила посуду, зараз дітро все приготувала, все зробила. Все. Хузяйка. Хузяйка тут у мене. Чаї, зерна, чашки, приправи, кава. Все необхідно. Тут у нас тарілки. Цукор, суміші, треба було все перебрати, але це ніяк не доходять руки. Плиту газу вже буду мити ввечері. Ще вона зараз буде. І мікрофіброю проходжу. Умивальничка проходжу мікрофіброю, щоб його чистотою. Матвійчик дивиться розвиваючий мультик. А мама вже вморилася. Да, мама вже вморилася. Щось я занадто розійшлась. Правда, сину? Ти п'єш водичку, зайка? Да, в нас, до речі, Матвійк, що ви не замітили, з новою зачіскою. Покажися. Нова зачіска у Матвія. Ми вчора наліпили на волосся. А цей, скажіть мені, я вам скажу. А пластилін, ой, мама дала йому пластилін, щоб сестричка за ним поспостерігала, поки мама буде зайнята. Чотири, поламала підлогу, поки я прийшла, у нас все волосся було в пластиліні. Мусила обрізати, а вже Павлік прийшов і мусив ось так підстригти мужчину нашого, да, син? Да, робив шкоду ти? Тата! Тато, тобі робив зачіску, да? Да, заряджали ми машинку, і тато робив зачіску, да, син? Тобі робив зачіску, да? Молодець. Тато. А ти хороший хлопчик? Тато. Та брав стільчика, да? Тато. Матвійчика садив? Тато. І стриг. Ай, ти мій зайка золотий. Тато. Все показує, що треба. Те, що не може сказати, все показує. Добре, пішли ми вже відпочивати, врешті-решт. Я тут закачала собі декілька програм для того, аби робити класні заставочки. Так що піду освоювати, поки малеча буде гратися. Все, ще побачимось. Чітко хочу вам показати реальну картину того, що відбувається під час того, як ми знаходимося вдома. Це дитяча. Мати може вбитися. Але мама вже на це реагує абсолютно спокійно. Да, Даня? Палатки, подушки.
все, що хочеш. Ну, і трішки те, що стірка розібралася. Трішки в кращому стані. Це наша, це якийсь перекус, що є. Тут трішки в кращому стані наша, де наша кімната. Так що так. Нервова система мами в небезпеці. Так? Що ти зробив? Гляньте, який сюрприз чекає мама. Пішла прибирати я. Yeah, so flexin' extra push.